проблеми виходять з інтернету і швидко заповнюють реальність. Really, nigga? Тепер кожен зможе стати творцем свого міні-коміксу з актуальними та самими смішними приколами за допомогою гри «Мемологія». Правила неймовірно прості. Кожен раунд вибирається ведучий. Кожен гравець бере по 7 текстових карток з основної колоди. Ведучий вибирає фотокартку і прикріплює її на мольберт. Гравці намагаються підібрати самий смішний підпис до фото. Учасники, крім ведучого, передають картку самим смішним текстом ведучому до лілиці. Суддя зачитує всі варіанти і вибирає найкращий. Гравець, чий текст самий смішний, отримує 1 бал. Перемагає учасник з найбільшою кількістю балів. У наборі 300 текстових карток з усякими приколами, а також 64 фото з актуальними мемами, які ти точно бачив в інтернеті або дізнаєшся за допомогою мемології. Ще тут є такий симпатичний мольберт, за допомогою якого і відбувається магія творіння.